разом з нашими регулярними телефонними розмовами ваші візити засвідчують, наскільки вагома особиста роль Урсули фон дер Ляєн у підтримці України та нашої спільної боротьби за свободу в Європі. Я вдячний вам, пані Урсула, за цю велику підтримку. Чорне море на сьогодні найбільш небезпечне море світу. І це виключно провина Росії. Хоча ще 23 лютого цього року, у переддень війни, в Чорному морі було можливе вільне і безпечне мореплавство. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам! Та це буде ми і їли. Ні, вам теж ніше. Нас дуже добре кормлять. Вам лучше. Ізвіть, будь ласка.